Навіщо Орбан зібрав лідерів Європейського Союзу у Будапешті? Є щось символічне в тому, що на екстрений саміт Євросоюзу, присвячений перемозі Трампа, лідери країн Європейського Союзу зібралися саме у Будапешті. Ще вчора Віктор Орбан міг вважатися маргіналом, головування якого в ЄС треба було просто перечекати як застуду. Однак сьогодні заразитися від Орбана мріє майже кожен європейський лідер. Адже прем'єр Угорщини чи не єдиний з тих, хто регулярно приватно зустрічався з Трампом. І точно єдиний з них, хто спілкувався з яким Трамп захоплено розповідає про передвиборчих мітингах. Тому що в його уявленні про Європу вона має бути з обличчям Орбана. Жах. На повернення колишнього очільника Сполучених Штатів до Білого Дому доведеться реагувати ще й тому, що це повернення означає справжній тріумф трампізму, як нової ідеології американських правих. Або, якщо користуватися європейськими стандартами, все ж таки ультраправих. І в цій ідеології євроатлантичної солідарності і спільним демократичним цінностям залишається не так вже й багато місця. Конфронтація демократії і диктатур, яка визначає наше майбутнє, 5 листопада набула нового виміру. Є демократії, а є диктатури. В європейців у цій ситуації два варіанти подій. Перший. Усвідомити зменшення ролі Сполучених Штатів як головної держави демократичного світу і гаранта безпеки післявоєнної Європи і замислитися про свою самостійну роль. Про це вже багато зараз говорять політиків континенту. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав європейців взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку. Міністр з європейських справ Франції Бенджамін Хадад закликав європейців визнати, що вони більше не можуть залежати від капризів американської політики і закликав до більш серйозного європейського співробітництва у сфері оборони. Кінець історії підійшов до фіналу, саркастично заявив французький міністр. І зрозуміла річ, це не тільки Орбан. Достатньо просто подивитися записи лідерів ультраправих політичних партій у соціальних мережах, щоб зрозуміти, яке свято, яке передчуття перемоги сьогодні на їхній вулиці. Ультраправі вже посилили свою роль і в Європарламенті, і у національних парламентах. Вони, як у Нідерландах, Австрії чи Італії, стають першими партіями на виборах, формують уряди, очолюють парламенти. Ще до перемоги Трампа можна було говорити про зростання їхньої ролі, але тепер, коли один з них тріумфально, а те саме тріумфальна перемога, переміг на виборах у Сполучених Штатах, вони сподіваються, що наляканий розлученням з Америкою європейський виборець сам занесе їх на руках до владних кабінетів. До того ж, ультраправі політики можуть не тільки сподобатися Трампу, але й зробити те, що вже не готові піти традиційні ліберали чи консерватори. Вони можуть домовитися із Володимиром Путіним. І це вже страшно. В цьому місці мені здається доречно нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хороше чи погано, як завжди, це виключно на ваш розсуд. Ну, якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.